Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. 100-річчя з часу першого виконання «Щедрика» в США та програма святкових вистав у Дніпропетровському театрі опери та балету. Тож сьогодні в наших гостях диригент театру опери та балету Василь Коваль. Вітаємо вас. Вітаю вас. Давайте почнемо, звісно, зі «Щедрика». Що означає, власне, 100-річчя з часу першого виконання, так, «Щедрика» в США, і як це буде відбуватися в нашому театрі опери та балету? Ну, значить, Микола Леонтович, український композитор, досить відомий, написав ряд творів, серед яких є «Щедрик». От, це така собі мила щедрівка, яка виконується в час Різдва. От, яким чином вона потрапила до США? Значить, в час, от 20-30 роки, коли українська культура, коли були оці от радянські часи, коли знищувалася культура, музика і багато чого українського, і Леонтовича також знищили, він був вбитий НКВД. От, але є такий композитор Олександр Кошець, який мав мандрівну капелу, який їздив по світу, і будучи в США, ця, так би мовити, щедрівочка залишилася, прижилася, її підхопили інші композитори, додали якісь слова інші, і вона живе в світі, живе до зараз, і це прекрасно, це дуже добре, от, що наша культура, наша історія є в світі. Якого значення «Щедрик» набув і набуде цього року, вже набуває, от, враховуючи велику війну в Україні? Ну, місія, якщо можна так сказати, «Щедрика», Різдва, Щедрівки, вона не міняється. Вона несе красу, несе радість, несе історію людства, несе народження Христа. От. Тому в цьому році я не знаю, що, чи щось буде більш нового, ніж було завжди, але ну, в цей важкий час, дуже важкий, ми спостерігаємо зараз, що робиться в нашій державі. От. Але тим не менше потрібно радіти, потрібно відволікатися на такі знакові речі, як Різдво, як народження Христа, тому що ну, це є наша історія людства. Це є прекрасне, яке, ну, на що можна зараз звернути увагу, от, щоб відволіктись від тих поганих подій, які є навколо нас. Власне, яким буде виконання «Щедрика» так в театрі і коли це можна буде послухати цього року? Ну, цього сезону? Навично. Так, цього сезону театрально. В нас вже був концерт, приурочений до 100-річчя виконання «Щедрика». От, і це був перший концерт, але оскільки зараз є Різдво і різдвяний період, то ці концерти будуть повторюватися. Вони є успішними, я сподіваюся, і будуть успішними, тому що люди люблять це свято. От, діти приходять на це свято. От, в нас є дуже гарний концерт, от, приурочений до «Щедрика» і до Різдва. Дуже гарний концерт, який складається з різдвяних творів, який складається з щедрівок, не тільки українських, але й іноземних, і американських, англійських, німецьких, тому що тематика Різдва, вона є актуальна у всьому світі. От, ми зібрали ці всі прекрасні твори, найкращі, скомпонували в один концерт, і він прекрасний. Тобто, там, здається, я бачила в афіші, що є ще мелодії «Різдвяної ночі». Це воно є, чи це окремо від «Щедрика»? Ви розумієте, справа в тому, що різдвяних творів є настільки багато, що в один концерт їх не скомпонуєш. І тому ми вирішили, щоб не обминати там всю велич різдвяної творчості, так би мовити, ми вирішили скомпонувати в два різних концерти «Щедрик» і «Мелодії різдвяної ночі». І що в одному концерті, що в іншому, будуть присутні різдвяні твори, різдвяні щедрівки, і наші, і іноземні. І ми вас всіх запрошуємо, щоб ви прийшли розділити з нами таку радість. Якою ще буде програма на новорічні, на різдвяні свята? Що ще готуєте? І що вже відбувається? У нас є прекрасна постановка зараз, от вчора відбулася прем'єра «Снігова королева». Це так само свято для діток, от, тому що зараз будуть різдвяні канікули. Це гарна казка, цікава, тому також запрошуємо і на неї. «Снігова королева», так. А що ще?
традиційного лускунчика, як дяка цього року, до речі. Ну, зараз, бачите, тема лускунчика зараз трошечки відставлена, оскільки Чайковський, хоча Чайковський, тобто корені Чайковського як людини, композитора, вони походять з України. Петро Чайка, його дід, це був козацький сотник. От, ну, але в свій час, бачите, це все якось змінилось, помінялось. От, тому на даний час... Поки що цього так, року без лускунчика. Так, ну, обійдемося цього року без лускунчика. От, згадаємо іншу історію, інші твори, інші композиції. От, я поки що відкрию афішу, так, на головному сайті Дніпропетровського театру опери балету. А ви поки що розкажіть, от, «Снігова королева», вона виключно для дітей, чи буде корисно і дорослим також подивитися? Ні, ну чому? Ну це історія відома, всім відома, про Кая і Герду, от, про «Снігову королеву», про добро і зло. От, вона цікава є для всіх, і ми також колись були дітьми, тому... Не варто про це забувати, потрібно в душі залишатися молодими, дитячими. А наскільки важливим є все ж музичний супровід, наприклад, цієї казки «Снігова королева»? Наскільки важливий музичний? Є музичний супровід, озвучення, музика. Ну, прекрасна музика, тут задіяні солісти, задіяний хор, задіяний оркестр, гарні мізансцени. Хор дуже часто в даній виставі виконує роль солістів, має сольні певні фрагменти. Загалом казка дуже гарно скомпонована і досить гарно, на гарному рівні виконується у нас, тому запрошуємо. А на що ще варто прийти? Ой, ви знаєте, так багато от в січні, так багато в нас є вистав і концертів, тому дивіться за афішу і за програмку. Я думаю, будь-який концерт, будь-яка, так би мовити, музична казка чи якась музична вистава буде дуже цікавою. Ну, от, наприклад, я дивлюся, наразі відкрила афішу, 23 грудня відбудеться, власне, Карміна Бурана. Розкажіть про так. Це детальніше. Карміна Бурана, ну це є сценічна кантата, це Карла Орфа, яка виконується в нашому театрі. От, це є твір, в якому людина поєднана з природою, от, яка поєднана з фортуною, поєднана з щасливим випадком, який часом до нас є прихильний, а часом навпаки. От, тому цей твір, до речі, є знаковий для мене. Це перший твір, який я диригував в театрі в своєму житті, не в Дніпровському, а загалом, як тільки закінчив консерваторію. От, тому він для мене дуже такий є, ну, як то кажучи, ну, як перший твір, який диригував диригент, він запам'ятовується. От, тому я дуже так сентиментально до нього відношуся, тому запрошую. Так, дивимося далі. 24 грудня у суботу сучасний балет «На скорені» Шупаніана. Давайте так, трошки глядачу розкажемо, що таке взагалі сучасний балет. Чи може він бути ще якимось? Так, окрім Кулінського. Звичайно, що може, але зараз, бачите, не скорені даний назва балет. Назва символічна для України. Так, зараз, назва так. Символічна і тематика, музика трансформована в напрямок подій, які відбуваються зараз в Україні, які турбують нас всіх. От, тому глядачу буде цікаво прийти і подивитися, в якому амплуа може бути, ну, в різних амплуа може бути та чи інша музика, той чи інший виконавець. От, тому запрошуємо. Так, це, власне, в нас було 24 грудня субота, 25 грудня, так, Різдво, якщо вже по новому. Мелодія Різдвяної ночі, так. Мелодія Різдвяної ночі, дуже символічно, о 16:00. Власне, тут хочеться вас запитати, зараз Україна на етапі переходу щодо старих нових свят, і от більшість святкує вже і нову, і стару дату, тобто подвійні свята, особливо цього року вони нам потрібні як ніколи. От як ваш театр вирішив? Я бачу, що от і на 25 число «Мелодії Різдвяної ночі», тобто ми святкуємо, і, мабуть, на 6-7 січня також точно щось різдвяне заплановано. Ви знаєте, Різдво і Різдво, і дата, юліанський, григоріанський календар, тут важко визначити, як, де правильніше. От. Але
до 40-х років минулого століття Різдво було спільне у всьому світі. Потім воно змінилося. І частина, як то кажуть, світу 7 січня святкує, частина 25-го. Але мені здається, важливо святкувати і мати оце свято в серці, от, і нести добро в світ. Оце є найважливіше. А яку дату, ну, не знаю, мабуть, прислуховуватися до більшості, яка є в світі. От, тому ми в театрі не обговорювалася ця дата, наразі, наскільки я знаю. От, але, я кажу, важливо нести свято. Так, добре, 30 грудня у нас вже так останній трудовий, так мовити, день цього року, 30 грудня, це буде п'ятниця, рок-хіти в опері. Чи як це поєднати? Так, здавалось би, рок і опера, але тут прекрасне поєднання. Ваша думка щодо цього? Ну, чи прекрасне завітати? Поєднання, звичайно, що варто, тому що тут поєднані рок-музика, амплуа симфонічного оркестру, солістів, тобто тут рок-хіти виступають зовсім в іншій, так би мовити, іпостасії, розумієте, от, ніж ми звикли слухати і бачити рок-музику. Тому рок-хіти в такому, скажімо, класичному, так, напівкласичному виконанні, це є дуже цікаво для глядача. І взагалі глядача потрібно виховувати. От є проблема в Україні і не тільки у світі з глядачем, не дуже так, наскільки би хотілося, відвідуються оперні театри, і не тільки оперні, загалом театри. От якось люди трошечки десь на певний час відійшли від цього, і в світі зараз створюється багато. Якщо говорити про музику, про оперний напрямок, багато створюється вистав музичних для дітей. Долучається дітей до вистав вже з такого маленького віку, тобто шкільного віку, дошкільного віку, щоб діти звикали, що таке музика, що таке музичні інструменти, що таке співак, що таке хор. От. І вже з таким набуттям такого музичного досвіду, хтось з цих діток колись стане співаком, хтось стане музикантом. От. І тому музика є багатогранна. І навіть рок-хіти, якщо виконувати в класичному виконанні, в класичних оркестровках, вони є також прекрасними і знайдуть свого глядача. І знову ж таки йдемо далі по датам. Субота, 31 грудня, так мовити, вже майже Новий рік, зазвичай, так, містяни та в цілому українці наводять лад у своїй домівці, готують олів'є і так далі. Але театр також, здається, прем'єра, так, буде саме 31 грудня. «Снігової королеви». Ти ще бачу прем'єра сезону, а да, 31 грудня. Так, саме так. А чи приходить глядач саме 31 грудня? Ви знаєте, чомусь так є, що саме ця дата є дуже успішною для театру, так. Угу. І це вже такий, як би сказати, ну, такий досвід роками, що 31 грудня, якщо ставити якусь там веселу якусь буфа виставу чи якусь казку, вона завжди є успішною і завжди є аншлаги. Тому я думаю, що цей рік не буде винятком. От, тим більше це є прем'єра, це є цікава казка, тому я думаю, що все буде гаразд. Так, власне, о 12 годині 31 грудня. Далі «Снігова королева» в нас буде. Ну, і 12 першого... дня. О 12 дня. А я сказала ночі? Ні, о 12.00 дня 31-го. І 1 січня також о 16.00. Щоб всі відіспалися, потім пішли в театр. Так, 2 січня також в понеділок об 11.00. Так, да. І 2 січня, власне, буде... І о 14.00. 3 січня в нас вже я бачу в афіші «Красуня і чудовисько». Розкажіть, будь ласка, детальніше про особливість цієї казки саме на сцені театру опери і балету. Ну, також це відома історія, відома казочка для дітей, і вона вже є давня. Вона це не є твір, який виконується в театрі тільки в цьому році. От, він традиційно, справді. Так, традиційно, він є успішний, він має свого глядача, люди на нього ходять, дітки, тому
Я думаю, що цього року не буде винятку у нас з цією афішою, з цією назвою. Так, 14.00, 3 січня, Красуня і Чудовисько. 4 січня у нас продовжуються казки, вже Білосніжка та Семеро Гномів об 11.00. Це також так для дітей більше? Так, звичайно, це є такий, це канікули, діти є вдома і потрібно відвідувати заклади культури, потрібно відвідувати якісь вистави, казки, дитячі опери. Це є наша культура, тобто її потрібно всмоктувати, як то кажуть, з дитинства. І 4 січня також Білосніжку, так, і та Семеро гномів повторюють. А вже 5 січня, так, на честь 100-річчя з часу першого виконання Щедрика в США, вистава, так мовити, Щедрик. Так, ми повторюємо, нас була в грудні, і ми повторюємо цю, дуже успішний концерт був в грудні, і ми повторюємо його в січні, так як це є різдвяний період, це є різдвяний час, ми будемо повторювати ці концерти. Так, і ще доведемо, так би мовити, всю нашу програму. Буде ще Білосніжка у нас 7 січня об 11.00. Також 7 січня о 17.00 знову мелодія Різдвяної ночі. Я особисто дуже хочу звертати саме на Щедрика і на мелодію Різдвяної ночі. І 8 січня, нагадуємо, так, Снігова королева. І от такий, власне, а там уже, так, закінчується, коли закінчується театральний сезон? Ну, влітку. Влітку. Ну, ось поки що ми бачимо до 8 січня. Власне, наскільки важко кожного року обирати і обирати програму, аби попасти в серце глядача? Ви знаєте, театр має настільки багатогранну і настільки багату оперну, балетну і концертну програму, що дуже багато є з чого вибрати. Чи вдалося цього року, враховуючи війну, якось оновитися, або костюми, або, можливо, якесь нове світло, чи щось таке нове, чи все ж через такі часи? Ну так, от є балетне скорені, тобто він спрямований на тематику, яку ми зараз спостерігаємо, на цю біду, яка нас огортає. Тобто так, абсолютно можна спрямувати той чи інший концерт, чи виставу в більшій чи меншій мірі. Потрібний в правильний напрямок, скажімо так, в актуальний напрямок. Так би мовити, і в Щедрику так само в концертній програмі є декілька творів під назвою «Щедрик». Один з них називається «Небесний Щедрик». Це є твір, який, тема Щедрика Леонтовича, тема збереглася, але є такий композитор Іван Небесний, який зробив свою авторську обробку, свій твір, назвав його «Небесний Щедрик», і цей твір приурочений пам'яті жертвам Небесної Сотні, біда, яка відбулася у 2014 році. Цей твір не зовсім традиційний, він має таку канву досить такого, бойового настрою. Mm-hmm. Я веду до того, що чи можна підібрати і спрямувати програму в певне русло відповідності до часу, до подій, які відбуваються. Тому цей Щедрик, він ніби є святковий, але він є з таким бойовим настроєм, переможним настроєм, якого нам зараз всім не вистачає. Тому є і такі твори в цій програмі. Власне, справді, Щедрик щороку набирає все більшої популярності у світі, і для українців він також цього року зазвучить, мені здається, зовсім по-іншому, зовсім по-новому, адже ми всі змінилися, ми почали цінувати те, що мали, те, що не зовсім так цінували. Наші традиції, так. І Щедрик особливо також. Дуже дякую вам за спілкування. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Василь Коваль, диригент Дніпропетровського театру опери та балету. Говорили про програму святкового сезону і про 100-річчя з часу першого виконання Щедрика в США. Якщо ви ще не встигли на перше виконання у січні, 5 січня, так. Ви можете ще встигнути та насолодитися українською мелодією, українською піснею. З вами була Анна Грабанчук, а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».